Вітаємо глядачів 5-го. О цій годині ми будемо говорити про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Це не є офіційним візитом, це є робочий візит. Володимир Зеленський братиме участь в 74-му засіданні Генеральної асамблеї ООН. Як відомо, цьогоріч вона прив'язана до кліматичних змін. Власне, саме цю тему обрали для засідання на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Про це вже говорять другий день. Завтра – 17-й годині за київським часом, о 10-й годині за часом Сполучених Штатів Америки очікується виступ президента Володимира Зеленського. Ми обов'язково будемо там вам транслювати його наживо. Почуємо, власне, з якими меседжами Володимир Зеленський звернеться до тих, хто зібрався на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Завтра ж відбудеться зустріч на полях, власне, цього засідання Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Це буде перша особиста зустріч між двома президентами, лідерами двох країн. Зараз ми перериваємося на трансляцію речника Міністерства оборони України, потім повернемося і будемо говорити про візит Зеленського в США. Ні, кажуть, що через... Знову мені кажуть, що переходимо на трансляцію, значить переходимо, потім повернемося, дочекайтеся. Максим Праута, речник Міністерства оборони України, давав щоденний брифінг, чули ситуацію на сході України, там, на жаль, немає ніякого ні миру, ні перемир'я, проросійські найманці продовжують обстрілювати українських військових, і, власне, кількість цих обстрілів з кожним днем зростає. Зараз ми маємо зв'язок за океану. Михайло Комадовський, журналіст Української служби «Голосу Америки», встав заради зв'язку з нами дуже рано, наскільки я розумію. Пане Михайле, у вас 5:30 ранку, я не помиляюся? Не помиляєтесь. Дякую, передусім, що прокинулись так рано для того, щоб з нами поспілкуватися. Для нас це справді дуже важливо. Чому? Тому що я вже говорила, що завтра відбудеться зустріч на полях Генасамблеї ООН Дональда Трампа та Володимира Зеленського. І, напевне, без перебільшень скажу, що до цієї зустрічі прикована увага і всього світу, і точно всіх світових ЗМІ, тому що ця зустріч відбудеться на фоні такого собі скандалу. От давайте про скандал трішки пізніше. Особисто у вас, які очікування від цієї зустрічі? І, до речі, в зв'язку з скандалом, вона таки відбудеться, чи є шанс, що цієї зустрічі не буде? Ну, розумієте, журналісти не можуть гадати і подивити свою думку, тому спочатку пройдемося по графіку Володимира Зеленського, тому що перед цією зустрічю, до якої, як ви сказали, прикута увага у всіх світових ЗМІ, була ще одна зустріч. Зеленський у Нью-Йорку зустрівся із представниками української громади. Глава держави подякував громаді за підтримку України і сказав, що ви найкращий дипломат, цитата, ви справді наші лобісти, захищаєте наш суверенітет, територіальну цілісність тут у США та, власне, в усьому світі. Ми вам дуже вдячні. На цьому наголосив Зеленський, а на зустрічі з діаспорою український глава держави пообіцяв, що етнічні українці з окремих країн матимуть можливість отримати українське громадянство і зберегти у випадку, наприклад, з американськими українцями, американський паспорт. І от, але зустрічі з громадою – це далеко не головний пункт, як вже сказали, програма президента Зеленського. Всі очі, як то кажуть, на його зустрічі із президентом США. Зеленський очікує предметної та, цитата, потужної зустрічі. До цього моменту Дональд Трамп, відповідаючи на моє запитання про імовірну зустріч із Зеленським, приблизно місяць тому зазначив, що Зеленський, цитата, «reasonable guy», розумний хлопець. І Зеленський наголосив, що Україні потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки. І так чому ж до зустрічі президентів США і України прикута така увага? Справа в тому, що напередодні зустрічі у Нью-Йорку Трамп і Зеленський поговорили телефоном. І розмова ця відбулася наприкінці липня, але в центрі уваги чомусь опинилася лише зараз. І ось чому. Предмет розмови президентів, він невідомий, бо, наприклад, тут у Сполучених Штатах не завжди публікують розшифровки розмов глав держав. Це залежить безпосередньо від рішення Білого Дому. Проте відомо, що ця розмова дуже занепокоїла одного американського працівника спецслужб, який начебто знайомий з усім її змістом. Це стало приводом для внутрішнього розслідування в американських спецслужбах. І американські медіа з посиланням на колишніх розвідки пишуть, що під час розмови із Зеленським Трамп начебто, підкреслю,
начебто просив його посприяти в Україні розслідуванню проти колишнього віце-президента США Джо Байдена або його сина. І, власне, після цього Дональд Трамп визнав, що піднімав у розмові з Володимиром Зеленським тему Джо Байдена і України. Розмова в основному була про корупцію, усю корупцію. Також щодо того, щоб ми не хочемо, щоб наші люди, такі як колишній віце-президент Байден і його син, створювали корупцію в Україні, казав президент США, відповідаючи на запитання журналістів. Згодом у Нью-Йорку він додав, коли ми працюємо із країною, ми хочемо чесності. Я думаю, що з новим президентом ми побачимо значно більше чесності в Україні. І це те, чого ми очікуємо, коли ми підтримуємо якусь країну. Ми хочемо переконатися, що ця країна чесна. Тепер на капітолійському пагорбі демократи вимагають, аби скаргу інформатора, whistleblower, як це називають англійською, зі спецслужб передали Конгресу. Побачимо, до чого, власне, призведе це розслідування. Пане Михайле, у мене до вас коротеньке прохання. У нас трішки проблеми з мікрофоном. Мені підказують, що наче там якісь контакти відходять. Якщо є можливість, будь ласка, поправте. А я хочу от далі розвинути цю тему скандалу довкола телефонної розмови, яка відбулася 25 липня між головами держав США та Україною. На вашу думку і за вашу інформацію, які наслідки щодо цієї інформації, оприлюдненої в ЗМІ, які наслідки можуть бути для Дональда Трампа, ну, власне, за рік до президентських виборів? Ну, власне, по-перше, ми не знаємо достеменно, чи це була розмова із Володимиром Зеленським або з будь-яким іншим представником іноземної держави. Власне, в залежності від цього, ми побачимо, спираючись, власне, на офіційне розслідування, якщо так і починається, якщо цю записку інформатора передадуть до Конгресу, ми побачимо, власне, які наслідки будуть для президента Сполучених Штатів. Я нагадаю, що, наприклад, лідерка демократів у Палаті представників Ненсі Пелосі ще напередодні, протягом останнього року, якщо мені не зраджує пам'ять, казала про те, що, наприклад, ідеї імпічменту, про які іноді не іноді, але про які доволі часто говорять демократи, вона не є предметною. Тому дуже важко давати якісь прогнози і казати, чи, наприклад, загрожує Дональду Трампу імпічмент або ні. Пане Михайле, а от, власне, що про цей скандал довкола телефонної розмови Володимира Зеленського та Дональда Трампа пишуть американські ЗМІ станом на зараз? І, знов-таки, чи висловлюють вони припущення, чи буде цей скандал мати якийсь, скажімо так, тиск, чи якесь продовження під час безпосередньої розмови Зеленського і Трампа? Знову ж таки, прогнозувати справа не вдячна. Власне, американські медіа і розповідають цей скандал. Wall Street Journal з посиланням на свої джерела, CNN з посиланням на двох колишніх представників розвідувальних служб. Власне, вони дали поштовх цій інформаційній бомбі, яка наразі ефект від якої відчувають, власне, по всьому світу. Наразі ми точно не знаємо, чи буде, наприклад, підхід преси, підхід Володимира Зеленського до міжнародної преси, але сподіваємося, що з Україною в Нью-Йорку він поговорить, і ми зможемо поставити йому ці питання. Пане Михайле, дуже вам дякуємо, і, зокрема, і за те, що так рано прокинулися. Михайло Комадовський, журналіст Української служби «Голосу Америки», був з нами на зв'язку, на скайп-зв'язку. Ми продовжуємо слідкувати за візитом Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ще раз нагадую, що завтра очікується не лише його виступ на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, очікується також його перша безпосередня зустріч з Дональдом Трампом. І, до речі, сподіваюся, що і спілкування зі ЗМІ, сподіваюся, що якраз з цього спілкування ми дізнаємось, про що говорили лідери двох держав, власне, і чи говорили про долю Донбасу, Криму, і, власне, яким чином це буде далі відображатися на міжнародних позиціях, на майданчиках міжнародних України. Будьте з нами, невеличка рекламна пауза, далі продовжимо. Після новин очікуємо в гостях у нас Максима Нефьодова, керівника Державної митної служби України. З ним буде спілкуватися моя колега Марія Скібінська, буде і онлайн спілкування.
спілкування, і спілкування в режимі телевізора. Так що дивіться, буде цікаво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного дня. Ну, а інформаційний день підхопить мій колега Роман Чайка. Будь з нами.